Досить дітям навчатися у жахливих умовах, вирішили обласні чиновники. І взялися вивчати проблемні школи Рівненщини. Тих, що мають незадовільний технічний стан, в області назбиралося вже 20. Пришвидшити добудову незавершених об'єктів та зведення нових шкіл вдасться, якщо область отримає субвенції з держбюджету, які планують розподіляти по-новому відносно кількості населення. Якщо тільки розподіл такий буде, в області десь приблизно до 60 мільйонів буде коштів. Будемо надіятися. Тим більше в нас є перевиконання обласного бюджету, переходящі остатки. І десь до 25 мільйонів у нас буде бюджет розвитку. Також треба сьогодні ефективно спрямувати ще кошти. Кошти не розпорошуватимуть по всіх об'єктах, а будуватимуть школи, які реально зможуть здати до 1 вересня. Пріоритет надається тим, де діти навчаються в аварійних приміщеннях і де найвища народжуваність. Із претендентами на першість попередньо визначились. Із тих, яких найбільше сьогодні болить, образно кажучи, це є школа в селі Мучиць Володимирецького району і школа в селі Берестя Дубровицького району. І окрім того, скажімо так, супутниками навколо цих шкіл ми розглядаємо школу в селі Пісків Костопільського району. Треба завершити будівництво в селі Будераж Долбунівського району і Корчин Костопільського району. Там залишилося дуже мало для завершення. Фактично, ми можемо говорити про 3-5 пускових об'єктів у 2011 році. Правда, ситуацію на цих об'єктах ще має вивчити спеціальна комісія. Бо, за словами голови адміністрації, не завжди документація наявність шкіл відповідає реальним потребам. Та й самі школи будуватимуть в порядку черговості, тобто спершу зводитимуть найнеобхідніші приміщення. Ольга Міхньов, Юрій Кобів, новини Рівного.